Це моє лавандове поле, моя надія, моя розрада і мій спокій. Фіолетова море на околиці села Суйми. Тут нині рясно розквітла лаванда. На полі понад 3 тисячі саджанців. Їх 3 роки тому поблизу батьківського обійстя висадило подружжя Капітул. Що ті городи? Городи, картопля є картопля, а хочеться щось нового. На такій красоті, то людина відпочине, приїде. Бджоли гудуть, все пахне навколо. Віддушина, я тут відпочиваю. Коли працюю на полі, я завжди... Я просто мушу думати про війну, бо це поле зараз мені допомагає якось допомагати нашим хлопцям, підтримувати нашу бригаду. І жити. Син Ганни та Андрія нині боронить Україну на сході. Хлопець пішов до війська, коли закладали це поле лаванди. Встиг лише підготувати з батьком ґрунт, а щоб Петро бачив, як квітне, матір шле фото і передає на фронт лавандову продукцію. Він тішиться і завжди каже: «Мама, мабуть, тобі важко». Лаванду в мішечках передавала олійку і гідролат. То коли закінчується, то він сам просить гідролатом, вони лікуються. Він має антибактеріальний ефект, і я передаю по 1,5 літра їм туди. Лаванда нині основний заробіток подружжя. Кошти, отримані від продажу квітів і продукції, спрямовують бійцям. Ми наразі закрили збір на ремонт автомобіля їхнього. Вчора він мені писав, що ще один автомобіль, каже, там ще один-два виїзди, і вже не буде чим їхати. Альбертик туди, він скрізь такий рухливий дуже був спортивний. Виріс в селі, він вмів працювати. У нас, на жаль, вже він небесний воїн. Син пані Наталії служив в одній бригаді з Петром. Тепер йому навіки 22. Життєрадісним, цілеспрямованим, дуже добрим. Настільки був добрим, хоробрим. Це його дійсно бойові шеврони, які були на його формі. Не на тій, в якій він загинув, бо з тієї не лишилося нічого. Жінки, як можуть, підтримують одна одну. Для них, кажуть, важливе спілкування. Окрім того, на запашному полі можна трохи підлікувати й душу. Сьогодні лаванду Наталія назбирала для сина, бо він дуже любив квіти. Він настільки любив природу, настільки любив світ, навіть не знаю, мабуть, спішив жити. Квітів, мабуть, наперед надарував мені, бо знав, що не встигне подарувати всі. Тепер я ношу от квіти, от сьогоднішній цей букет такий, лаванда сьогоднішня, це йому буде. На фіолетовій запашній локації приймають відвідувачів, влаштовують фотосесії. Якось така ностальгія, тут емоції такі позитивні, відпочиваєш душею, тілом, насичуєшся цим ароматом. Люди близькі, знайомі, і треба їх підтримувати. Це важка праця біля цієї лаванди, я не знаю, я б так не змогла. Квіти нині на піку цвітіння, таким яскравим поле буде до кінця липня. А далі лаванду зберуть. Роботи ще дуже багато. Треба буде зробити ефірну олію. Ось вона цвіте, бачите, вона має такі квіточки. Але ця квіточка, вона недовго, вона раз і скоро облетить. Це їх в основному за ефірну олію. А ще підготувати поле до наступного сезону. Якби тільки можна було тут відсвяткувати перемогу, то це було б велике щастя просто. Хотілося б, звісно, приймати військових, живих, здорових. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».